Наша економіка в 2022 році скоротилася на 35%. Так, через війну, яку розв'язала Росія, щомісячний дефіцит бюджету нашої держави оцінюється у 5 мільярдів доларів. Про це свідчать дані, опубліковані в звіті ООН. На думку аналітиків, навіть виділення Євросоюзом 18 мільярдів євро суттєво на ситуацію не вплинуть, адже російські атаки по інфраструктурі, паралізоване виробництво металургійної продукції та блокування портів створюють додаткові кризи. На зв'язку з нами Роман Шеремета, професор економіки університету Кейс Вестерн, ректор Американського університету Київ. Доброї вам ночі. Вітаємо. Добрий вечір, Україна. Вітаю. Ну, вже до ранку справа, Романе, але не в тому суті. Давайте почнемо з української економіки все ж таки. От ми зараз, розумієте, весь цей час після широкомасштабного російського вторгнення мислимо категоріями мільярдів доларів. Ми влітку, восени говорили про те, що дефіцит українського бюджету на місяць складає 3 мільярди. Тепер маємо ось іншу оцінку, опубліковану в звіті Організації Об'єднаних Націй, що це вже 5 мільярдів. І коли ми говоримо про рівень допомоги з боку наших партнерів, європейських, американських, ну в основному зараз про Європу йдеться, 18 мільярдів, які обіцяють на підтримку. І дійсно, чи можуть ці 18 мільярдів змінити ситуацію? Оскільки, в принципі, це цього вистачить, ну от на 3,5 місяці. Звичайно, якщо говорити суто про допомогу, яка надходить від Європейського Союзу, її недостатньо. Тобто ці 18 мільярдів, як ви вже зауважили, слушно, якщо 5 мільярдів дефіциту кожен місяць, це хватає раптом на 4 місяці. Але крім Європейського Союзу, ще є також окремі країни, які допомагають Україні. Крім цього, теж є Сполучені Штати Америки і інші гравці. Крім цього, крім країн, ми ще маємо Світовий банк, IMF, ми ще маємо теж Foreign Direct Investment, тобто це компанії, які будуть вести бізнес. І все ж таки ми маємо оптимістичний прогноз на 2023 рік, навіть з боку, скажімо, того самого Moody, чи JP Morgan, чи Goldman Sachs, які зараз, наприклад, JP Morgan, якщо не помиляюся, прогнозує, що все ж таки економіка України відновиться десь на 10% в 2023 році. Тому, в принципі, ситуація складна, дуже складна, але європейський ця допомога на 18 мільярдів, вона нам єдине не вирішить проблему, але в поєднанні з усіма іншими допомогами, які йдуть до України, я думаю, що ми зможемо пережити 2023 рік, скажімо так, без серйозних перебоїв. Звичайно, все теж залежить від того, як буде інтенсивно відбуватися війна і як буде Росія продовжувати обстрілювати. Але ви розумієте, що вже в Росії тої сили немає. Вони вже ракети, які вони запускали, вони вже їх в тій кількості їх немає. Тому ми при тому всьому, що мова йде про якусь ескалацію фізичну там на лінії фронту, то все ж таки ми віримо в те, що цей рік буде набагато кращий для України. Ще хотів вас запитати з приводу тих інструментів, які, в принципі, використовує також і український уряд, і Національний банк. От напередодні була цікава інформація, що вперше за тривалий час були розміщені ОВДП, так, облігації внутрішньої державної позики, але сталося це лише через те, що короткострокові ОВДП, на них була нова відсоткова ставка застосована, тобто вона ще більше підвищується. Це дуже дорого нам обходиться, тому що через рік-два доведеться це виплачувати певні дивіденди. Так, за цим також є програма про велику приватизацію. Ми розуміємо, що це внесок, що це надзвичайна робота українського Кабміну, яка проводиться. Але наскільки от ми можемо очікувати ефекту, так, від цих всіх інструментів в умовах війни? Дивіться, а взагалі, якщо говорити про політику Національного банку, я дуже задоволений тим, як вона велася, тому що, зважаючи на повномасштабну війну, ми змогли пережити. Ми змогли втримати економіку, і що ви розуміли, так, це складно, але це величезна перемога України.
Я не думаю, що Захід, чи тим більше Росія, думали, що ми зможемо так пройти цей шлях. Тому це з позитивної точки зору. До речі, у нас теж нормальні зараз є золотовалютні запаси, тобто Національний банк тримається. Дійсно, в нас відбуваються серйозні інфляційні процеси, і відповідно тому, що йде переоцінка і ОВДП, і інші інструменти, які держава використовує сьогодні, тому у нас буде йти інфляція. Ми це розуміємо, будуть випускати гроші, гривня буде девальвуватися. Це ми розуміємо, тому що ми мусимо пережити цей період війни. Але з іншої сторони, якщо говорити про такі питання, як приватизацію, то в принципі я вважаю, що її треба робити, незважаючи, чи ми зараз в період війни, чи ми будемо в мирний час. Тому що багато хто говорить, що зараз от не варто приватизувати, тому що, наприклад, та ж сама приватизація буде відбуватися за заниженими цінами, тому що все ж таки ризиковані є активи, на які буде важко знайти покупців. Але я вам скажу так, якщо держава вибере пріоритетно правильні напрямки, в яких робити приватизацію, то навіть якщо вони безкоштовно віддадуть підприємства в приватні руки, це буде позитив. Тому я завжди був прихильником приватизації вільних ринків, тому я вважаю, це дуже правильний крок, і навіть в період війни його потрібно робити. Пане Романе, ще стосовно того, як буде змінюватися курс валют в Україні, ми знаємо, що середньорічний курс долара в бюджеті 2023 року 42 гривні 20 копійок. Зараз економісти кажуть, що можливо буде і під 50 гривень, залежить від багатьох чинників. Ваша думка яка? Чого ми можемо чекати в найближчий час і від чого це залежить? Ну, дивіться, то навіть не тільки моя думка. Недавно, десь місяць назад, був форум в Іспанії, де були представлені основні агентства світові, які дають рейтинги, в тому числі той самий Moody, той самий Goldman Sachs, JP Morgan. Вони оцінили ситуацію, що все ж таки з валютою в Україні буде стабільно. Тобто, чому стабільно? Тому що та допомога, яка надходить Україні, а вона надходить у величезній кількості, вона надходить у твердій валюті. І відповідно, через це в нас є тверда валюта, і коли є попит на валюту, наприклад, скажімо, той самий долар, у нас долар є. Розумієте? І тому, в принципі, цей попит можна буде задовільнити. Це один стабілізуючий фактор. Ну, а другий стабілізуючий фактор – це все ж таки те, що Національний банк буде тримати якісь межі цієї валюти. Тобто ми зараз маємо стабільний курс, тому що це він зафіксований Національним банком. Якщо Національний банк буде бачити, що ризиковано відпускати курс валюти в вільне плавання, то я думаю, що вони його будуть регулювати. Тому, в принципі, якась стабільність буде. Я думаю, до речі, повертаючись до цього прогнозу, середній прогноз був десь на рівні 41 гривні до долара. Тобто це аналітики, те, що вони прогнозували. В Давосі цікава думка прозвучала, що, от, наприклад, економіка Сполучених Штатів, це я до долара зараз таке запитання, економіка Сполучених Штатів, вона, в принципі, перебуває зараз в умовах надмірної ліквідності. Так? Тобто це фактично, поясніть, Романе, означає, що долара вистачає і там, і цієї грошової маси, в принципі, вистачить і Україні, в тому числі. Ну, дивіться, ми зробили трошки таку річ, з якою я, економіст, дещо був незгідний. В період пандемії ми надрукували занадто багато грошей. Звичайно, долар має перевагу в тому, що попит на нього є в цілому світі, і тому навіть ті інфляційні процеси, які сьогодні є в цілому світі, вони якраз є результатом тієї політики. Тому долара дійсно є багато, його є достатньо. І більше того скажу, зараз інфляція в Сполучених Штатах трошки призупинилася. За останній місяць вона була навіть від'ємною по основних показниках. І, в принципі, дивлячись на от сьогоднішні дані, ми бачимо, що вона сповільняється. І Федеральний резерв, він робить в свою чергу, він вже сповільняє приріст відсоткової ставки. Вони сказали, що вони будуть тримати відсоткову ставку стабільною протягом цього року. Але коли відсоткова ставка висока, люди не хочуть брати гроші.
Але якщо ми говоримо про стабільну відсоткову ставку, і ти розумієш, що на наступний рік вона скоріше всього впаде, тому що все ж таки ми хочемо, щоб економіка росла, щоб люди брали позики, інвестували в бізнеса і так далі, то ми очікуємо, що відсоткова ставка в Сполучених Штатах буде падати, а означає більш доступний долар. Тому дійсно долара хватить і для Сполучених Штатів, і хватить його для України. Важливе питання, що відбувається в Росії, якою буде економіка там. Зараз прихований, закриті економічні звіти, майже більшість того, що відбувається в Росії. Але ми вже озвучували інформацію, що лише 6% компаній з іноземним капіталом вийшли з ринку Росії з 24 лютого, з часу повномасштабного вторгнення. Відомо, що найбільшим платником податків до бюджету Росії є тютюнові компанії, тому що палить майже чверть росіян, і саме ці компанії дуже болісно їм залишати цей ринок, і вони, ну, скажімо, фінансують, годують дуже величезну кількість людей в Росії. Що буде там? Чому ці компанії залишаються? Це історія виключно бізнесу, економіки, яка є важливішою за ідею? Дуже правильне запитання, з цим ми постійно боремося. Ми боремося навіть на рівні зараз законодавства. Я разом з друзями, з колегами, ми зараз запропонували такий, подати таку апеляцію, закон, щоб всі компанії, які publicly traded, тобто в які ми акції продаються на публічному торгу, щоб вони тепер мають вказувати, чи їхній бізнес співпрацює з Росією чи ні. От уявіть собі, компанія Apple, якщо б бізнес її співпрацював, ти купляєш акцію Apple, і там така червона флажок, обережно, тому що вони працюють з Росією. І зараз, якщо це пройде в нас в Сполучених Штатах Америки, то в принципі це дуже серйозно вдарить по репутації дуже багатьох компаній, які ще хоч якусь мають частку в Росії. Але я не на цьому хочу сфокусуватися, а все ж таки за тих 6%, дивіться, ініціювали вихід більше 1000 компаній. Вони виходять на різному етапі. Вийти просто так з бізнесу теж непросто. Тобто, навіть коли в тебе ж є активи, в тебе є колосальні активи на мільярди там доларів чи рублів, і ті активи потрібно продати. Тому не дуже так просто, коли навіть компанія вирішила повністю вийти з російського ринку, наприклад, там, скажімо, компанія Siemens, яка 150 років була ще за царя там Миколая чи кого, і вона вже вийшла. Тобто це безповоротний процес. Ці 1000 компаній, які вже заявили, що вони виходять, вони вийдуть. Просто знову ж таки через неліквідність своїх капіталів вони так швидко це не можуть зробити. Теж відносно кількості. Насправді кількість компаній не є така важлива, тому що є дуже багато малих компаній закордонних, які так ще роблять бізнес з Росією, але вони насправді не так і багато впливають на російську економіку. Коли ми говоримо про гігантів, оті компанії, які вийшли найперше, там сама компанія Google, Facebook, тобто це гіганти, які мають свої Microsoft, які мають свої представництва Росії, Coca-Cola, це найбільші компанії, і саме в процентному відношенні, та, можливо, їх не так багато, як є цих маленьких компаній, але якщо говорити саме в плані втрат для Росії, то це колосальні втрати. І цих 1000 компаній плюс, які виходять, вони вже не повернуться. Пане Романе, дякуємо вам за вашу думку. Роман Шеремета, професор економіки університету Кейс Вестерн, ректор Американського університету Київ, був з нами на прямому зв'язку.